Першими своєрідний підсумковий тест у вигляді імпровізованих ігрових змагань здавали наймолодші, які у створеній 3 роки тому Дніпропетровським вищим училищем фізкультури групі початкової підготовки займаються лише 6 місяців з 1 вересня. Звісно, чогось вимагати від малечі у такому віці не варто, хоча саме у цей період в неї закладаються усі навички футболіста, і тренер мають можливість розвинути у дитині те, що в ній було закладено природою, адже всі вони дуже мобільні і мають добру координацію. Швидкі рухи даються їм легко, тому протягом цієї фази тренери намагаються виробити у них базові вміння володіння м'ячем, щоб потім крок за кроком навчити і стабілізувати усі базові елементи їхніх техніки і тактики. Приємно відзначити, що молоді втім вже досвідчені наставники навчального закладу, які належать вихователям, створюють позитивну атмосферу. Вони підбадьорюють кожну дитину і дають можливість відчути насолоду від гри, впевненість у собі і водночас проявити креативність, як і спробувати всім себе на всіх позиціях, від воротаря до нападника, що, звісно, укупі сприяє навчанню та відповідному самопізнанню для досягнення успіхів. Подходит год к концу, хотелось бы, по крайней мере, увидеть в детках то, что, чему мы их научили за учебный, ну, учебный и футбольный год. По крайней мере, сегодня детки проявили себя, и тренерам очень приятно, что мы сегодня увидели азарт деток, по крайней мере, эти эмоции, которые очень важны. Ну и то умение, которое они приобрели, мы сегодня, по крайней мере, на этом празднике увидели абсолютно все. По завершенні новорічних веселих стартів тестування, прискіпливе журі, яке до цього вкрай уважно спостерігало і неупереджено оцінювало те, що відбувалося на майданчику, з фінальним свистком арбітра враз трансформувалося в такого собі щедрого Діда Мороза, чаклуна, щоправда, без традиційного вбрання з бородою і посухом, втім грамотами, як командними, так і індивідуальними, вони нагороджували усіх в незалежності від зайнятого місця, адже розподіл на них у таких ігрових турнірах чисто умовний, тому що головним чинником за таких обставин залишається можливість спільно переживати успіх і невдачу в незалежності від умінь дитини, як і паралельно навчити її керувати своїми емоціями, які того дня били через край. Куча емоцій, море позитива. Только ради этого мы это все организовываем. И в то же время многие родители знакомятся с нашим училищем, видят, как старшие группы наши живут, учатся, тренируются, работают здесь. Потім на майданчик висипали юні футболісти старшої групи підготовки, для яких, звісно, завдання на майданчику ускладнювалося, адже вони тренуються вже гарний проміжок часу, як для дітей цієї вікової категорії. Зрештою, вимоги і для них, як і для їхніх молодших попередників, загалом були однакові. Продемонструвати все те, чому навчилися за попередній час. Адже для наставників і батьків головне, щоб діти завдяки регулярним заняттям спортом зміцнювали свій імунітет, змагаючись між собою, пізнавали власний потенціал і отримували корисний досвід тому, що перебуваючи в колективі однолітків, вони вчаться спілкуватися та взаємодіяти, дотримуватись режиму та за допомоги професійних тренерів стають дисциплінованими, самостійними і впевненими у собі, що не без задоволення відзначають і їхні найпалкіші прихильники та уболівальники, батьки. Емоції через край. Очень нравится организация училища. Очень нравятся тренера. Дети в восторге. Мы, соответственно, тоже, потому что боевой дух, спортивное начало мы поддерживаем. И детям только все ради детей и благодаря детям. Мне очень нравится, когда дети вместе проводят время и доставляют удовольствие и родителям посмотреть, чего они добились за год, и тренерам. Вот. И самое главное, что они научились вместе жить, вместе дружить. То есть они очень дружные, они как одна семья, они друг за друга, им постоянно весело и интересно здесь заниматься. Солодкими подарунками на новорічні веселі старти в особі ще одного Діда Мороза, що, правда, знову ж таки без бороди і посуха завітав, і почесний гість змагань – голова Федерації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, який був приємно вражений і здивований, побаченим та подякував керівникам навчального закладу і тренерському штабу за ту роботу, що вони проводять з питання підготовки і виховання майбутніх футболістів. І огромна благодарність всім організаторам, и директору училища, и тренерам, которые прилагают уже не первый год усилия и сделали такую прекрасную традицию, ежегодные детские турниры, которые приобщают детей к спорту. Очень благодарен за то, что также пригласили Федерацию футбола. Мы со своей стороны будем также самоприобщаться к этим инициативам и стараться их поддерживать и только еще больше развивать.